радійте життю так, як я йому радію. Сьогодні у мене декілька просто причин для радості, я вже з вами ділюся. Радість перша, Тетяна Боряк повернулася на авансцену, похудала, погарнішала. Що з людиною роблять, да, маленькі діти. Радість друга, у нас в цій програмі з'явився нарешті прекрасний спонсор людини, інституція, явище космічного масштабу, яке нас підтримує. Вони будуть стояти тут у мене при столі. Це книжка «Львівська кухня» Ігоря Лільо. Я буду про них розповідати, про ці книжки впродовж всіх наших наступних програм. Настільки вони прекрасні. Ігор Лільо – це наш львівський колега-історик, який написав, вірте мені, геніальну книгу. І геніальність не тільки в тому, що там страви, про які я вам також буду розповідати, а тому, що вона в більшості своїй присвячена, увага, Таня, українській аристократичній кухні. Що українська кухня – це що? Вареники, самогон, тралі-валі, от це от жінки з такими блакитними очима, вареники, які… Ні, українська аристократична кухня. І друга – це перевидання, абсолютно унікальне, Ольги Франко, перша українська загальнопрактична кухня. Передмову написала прекрасна, велична львівська рестораторка Мар'яна Душар, до речі, стипендіатка програми «Фулбрайт». Також буду вам розповідати про ці книжки, а так вони будуть вам тут мозолити в очі. Заздріть мені. Так само, як мені заздріть Тетяна Боряк і наша сьогоднішня гостя, доктор історичних наук, наша колега Ольга Ковалевська. Таня, представляйте гостю і розкажіть про що, чого я сьогодні доброго з вами навчуся тут. Ага. Доброго дня. Отже, пані Ольга, вітаємо вас. Добрий день. Дайте, будь ласка, візитівку. Це у нас в гостях сьогодні доктор історичних наук, доцент, провідний науковий співробітник відділу української історіографії Інституту історії України Національної академії наук України, громадська діячка і лауреатка премії президії Національної академії наук України імені Костомарова 2017 року. А наукові інтереси – це історія України, історіографія, іконографія, джерелознавство, біографістика, політика пам'яті, історія повсякдення та візуальна історія. І що нас цікавить в першу чергу – це іконографія і біографістика, яка теж з цим пов'язана. І що таке візуальна історія, мені ж пояснить? Почекайте, а от іконографія. Ось дивіться, от у нас є така красива книжечка. Вона називається? «Таємниці козацьких портретів». Які ж там таємниці? Ну, портрет і портрет. Ні? Виявляється, да. Ось, будь ласка, ще разочок книжечка. Та нехай стоїть поки, да. Давайте поставимо. А в чому таємниця? Так там багато таємниць. Ні, почекайте, от давайте спочатку скажіть, іконографія. Це ми маємо на увазі зображення. Зображення гетьманів. Іконографія, да? Взагалі це дуже складний термін, але так, щоб якщо його простіше розкласти, це може бути або вся сукупність зображень людини, події, якоїсь місцевості, от, або це спеціальна історична дисципліна, яка, власне, так сказать, вчить тому, як, яким чином, якими прийомами, якими методами ми послуговуємося, коли ми досліджуємо портрет, але досліджуємо його не як твір мистецтва, а як історичне джерело. Я правильно зрозумів, що це може бути іконографія міста, скажімо? Або іконографія, умовно кажучи, культової споруди. Звичайно. Або іконографія коней. Може бути. Може бути. Окей, може бути. Угу. Так. Тобто, якщо це загальна сукупність зображень, угу, так, то це може бути якраз. Угу. Іконографія вареників, так? Ну, теоретично може. Теоретично, так. Дивіться, на нас сьогодні цікавлять ну, портрети, в першу чергу, як ну, найбільш масове і найбільш достовірне, мабуть, джерело козацьких гетьманів. Тобто, ми говоримо про 16-18 століття. І давайте подивимось на слайди. Покажіть нам, будь ласка, слайд. Ну, я так трошки спростила, дивіться, це види джерел козацької іконографії. Ну, щоб було зрозуміло, це основні види – портрети, ікони, герби, гравюри, книжкові ілюстрації. Я щось випустила, чи, в принципі, це ось така, в принципі, такі види? Цього достатньо, да, якщо говорити про, так сказати, іконографію. Інша тільки справа, що ми хочемо отримати, да, тобто, який результат ми хочемо отримати, для чого нам потрібні ці джерела. Якщо у нас йдеться про те, як ми хочемо дізнатися, виглядали ці люди, да, так сказати, то, очевидно, це портрети.
портрети. Якщо ми хочемо, так сказати, дізнатися їхню генеалогію або, так сказати, особливості їхніх там шлюбів, от тоді, так сказати, це має бути герби. Якщо, так сказати, ми хочемо, наприклад, дізнатися про, так сказати, історію повсякдення цієї категорії населення, то, так сказати, нам тут багато чого може допомогти, і в тому числі знову таки ті самі портрети, тому що ми можемо з тих портретів дослідити їх одяг, наприклад. Інша справа трошки складніша якраз тим, з чого ви сьогодні почали, з кухнею, тому що, на жаль, з козацьких зображень у нас не дійшло таких, де б ми могли побачити, як вони сидять за столами, що вони, власне, їдять, тобто такі, власне, зображення. Тобто вони їли тихенько і не запрошували живописця? Я думаю, що їли вони не тихенько, так сказати, просто справа в тому, що, так сказати, не було певної традиції. Портрет виконував певні функції в тогочасному суспільстві, і саме з цими функціями пов'язане, власне, і побутування цих зображень. Функція яка? Ну, дивіться, портрет взагалі з'являється, перш за все, в зв'язку з поховальним обрядом. І саме там він починає відігравати свою основну функцію. Тобто під час поховального обряду. Ні. Під час поховального обряду використовувалася або спеціальна хоругва, яка, так сказати, мала зображення людини. Частіше за все людина зображувалася вже схиленою, так сказати, на колінах перед, так сказати, зображенням розп'ятого Христа. І це, так сказати, мало вже означати, що людина стоїть фактично, так сказати, перед вищим судом і, так сказати, очікує на своє рішення. Да? Тобто така хоругва, вона використовувалася. Причому такі хоругви були у Богдана Хмельницького. У його сина Тимоша була така хоругва, власне, і у Сагайдачного, з якого, ми знаємо, потім була зроблена відома гравюра. Тобто вони використовувалися. Інша справа, що оскільки вони робилися на тканинах, тканина, так сказати, дуже такий специфічний матеріал, і точки він просто не зміг зберегтися, так сказати, за цей час. У нас є тільки або, так сказати, вже малюнки 19 століття. Це хоругви. Хоругви, да, так сказати, у нас, до речі, деякі з них саме так і зберіглися, що були просто виконані пізніше, в 19 столітті, або олійні, або, так сказати, акварельні копії. Да? І за рахунок цього, так сказати, ми знаємо. А це була традиція на під час поховальної церемонії просто носити перед труною, чи як? Перед труною, поза труною, залежить від того, так сказати, як виписувався, так сказати, обряд, як правило, за. Як правило, за труною, так сказати, це йшло. Вибачте, зараз, як наших героїв ховають... Портрет несуть. Портрет, то це... Це, так сказати, відголосок всього того, так сказати, що колись існувало. Років 400, так, 500-х років, це мовчу. Так, так. Ага. І відповідно, так сказати, крім цієї хоругви, далі теж використовувалося зображення, причому зображення, яке, як правило, писалося при житті. Угу. І тільки тоді, коли людина помирала, дописували руки, дописували обличчя, іноді навіть дописували з заплющеними очима. Тобто така традиція теж, так сказати, була. І що то, він помер, так? Ну, звичайно, так. І то у нас за рахунок цього є і зображення з заплющеними очима. Їх дуже мало, вони дуже рідкісні. Але вони є. Наприклад, це той самий Самойлович або сподвижник Богдана Хмельницького Кричевський. Це дві постаті, які однозначно зображені за заплющеними очима. В адораційній позі, тобто зі складеними руками, так сказати, молитовній позі. Так. Молитовний. От. Інша справа, що усі великі портрети, які так само використовувалися при труні, вони ще іноді мали і епітафію, тобто під самим зображенням, знизу була якась присвята. Там могли писати або, так сказати, про якісь найбільші досягнення цієї людини, яких вона досягла протягом життя. Або, так сказати, там могла бути навіть певна якась подяка за те, що вона зробила. Або просто констатація факту, так сказати, що була така-така, то займала такі-такі посади. Власне, до речі, такі епітафії потім можна використовувати, знову-таки, Тетяно, для біографістики. Бо там іноді є такі цікаві факти, так сказати, да, або натяки на ті факти, які потім можна, так сказати, або перевіряти і вже, так сказати, шукати підтвердження в писемних джерелах, ну або, так сказати, якийсь інший спосіб виявляти, так сказати, чи відповідає, так сказати, факт, значить, чи не відповідає, значить, тому, що було насправді. І от таким чином, так сказати, от яка функція? Функція, власне, так сказати, у нас є суто, так сказати, така примітивна, якщо так можна сказати, да? Тобто, але вона пов'язана з поховальним обрядом, поховальна функція. Да? Потім, так сказати, могла бути інша функція, коли завдяки портрету відбувалася репрезентація цієї постаті в середовищі. В даному випадку це прекрасно спрацьовувало ще за життя особи, так сказати, да, коли говоримо про те, що, наприклад, про наших гетьманів знали за життя за кордоном, тобто в Європі. Mm-hmm. От інша справа, так сказати, що могли бути помилки в їхніх біографіях, могли бути, так сказати, якісь нюанси, так сказати, того, хто що почув, хто як передав. Інша справа, так сказати, що портрети існували. Ну, дивіться, той же самий Мазепа. Було створено одне зображення, яке створено буквально за пару років до його смерті. Це тому... ось це? Ні, не це. Ні, це він молодий. Я, ось тут, ось це, маленьке це зображення. Немає, ось, да, це внизу. Воно є в більшому форматі, їх можна показати, так сказати, власне. Воно тут є, я можу знайти? Я думаю, так сказати, що можна пошукати, але я вам просто покажу потім на презентації, якщо це
це можливо. Да? Тобто є воно в трошки більшому форматі. Mm-hmm. Портрет, який був зроблений німецьким гравером в 1706 році, тобто за кілька років до смерті. Абсолютно, так сказати, досить чітко передано його тодішню зовнішність. Тобто враховуючи те, що це реальна людина, це вже літня людина. Там, да? Але в той же час це людина гетьман, це людина, яка очолює козацьку державу. Князь Священної Римської імперії. Перший номер Андрія Первозваного. Абсолютно. І от про нього з'являється перша, так сказати, інформація в відомому європейському журналі «Die Europäische Fama». От, журнал, який був присвячений, власне, європейським знаменитостям. Журнал, який входив в Лейпцигу. Да. Більше того, так сказати, цей портрет виходив один раз при житті в 706 році, потім в 708-му. Це за 3 роки до Полтави. За 2. Так, за 2. Вийшов, так сказати, 709-й. 706-й, 709-й. Значить, за 3. Ну, от. Ага. От, далі, якщо говорити про цей же саме, так сказати, портрет, то він вийшов і після смерті Мазепи, тобто ще раз його використали вже в 712 році. Тобто тричі один там той самий портрет, він, так сказати, з'являвся в Європі, презентуючи нашого, власне, гетьмана. Те саме можна сказати. Я не знав цього. Да, це так. Тобто це, грубо кажучи, ті, які тепер друкують журнали топ, там, банкіри, то воно сягає в 18 століття. Так. Абсолютно. Вау. В тому ж самому журналі, тільки значно пізніше, в 1728 році, публікується портрет і перша, одна з перших біографій Данила Апостола. І, власне, так сказати, і в його усі подальші портрети, які ми вже знаємо як Оліні, які були створені наприкінці 18-го, на початку 19-го століття, вони всі взоруються на ту саму гравюру, яка, так сказати, вийшла в тому самому журналі. Гравюра виконана європейськими майстрами. Тобто про наших людей відповідно знали в 18-му для столітті. Для мене це говорить, даруйте, що це просто був єдиний простір. Єдиний інформаційний простір, так. Як би тепер сказали. З якого потім Україну вилучили. Ну, вивели, абсолютно, да. Абсолютно. Вау. Тобто це вже був, так сказати, такий налагоджений процес. Тобто якщо, так сказати, тільки у нас тут щось траплялося, про це дізнавалися, знали, там писали про це, цікавилися цим і так далі. Інша справа, що, так сказати, ну, не завжди ті факти, можливо, були саме такими, як були. На що, зараз? Вони мали право на чутки, так само, так само. І домисли. Ну, але з іншого боку, так сказати, вони мали цю інформацію, і вона, так сказати, поширювалася. І в тому числі завдяки портрету. Отже, портрет виконував і репрезентаційну функцію. Так? Більше того, стосовно Мазепи, ще одна функція – це так звана заступальна. В Європі ми маємо кілька таких фактів, ну, зокрема, я свого часу знайшла по відношенню до Іспанії. Коли, наприклад, портрет використовується під час певного, значить, судового процесу, але, так сказати, через те, що особа, яку засуджують, відсутня, присутні її портрет. Відповідно, він заступає собою відсутню постать. Якщо... Я не зрозумів. Ну, можна... може таке бути. Я не зрозумів. А як потім судили? Ну, суди, так сказати, портрет теж... Ні-ні-ні. Ще раз спочатку. Можна було виносити вирок заочно. Правда? А, заочне правосуддя. Так. Тобто вирок же ж можна було винести заочно? Це як Соломенський суд міста Києва, який мене засудив заочно, навіть без запрошення. З чим я їх привітав радісно, бо це практику, яку в 1925 році ЧК запровадила. Без допиту учасників, без адвокатів, без... Ні, ну ті портрет поставили. Ваш портрет ставили. Я не знаю, це той в'ялька таємниця панська, як кажуть у нас. Але, бачите, це як факт мало місце. Тепер давайте от по Мазепі. У Мазепи, так сказати, в його біографії теж була ситуація, коли його засудили, згадайте, так сказати, що зробив Петро І, да? І, так сказати, призначив, по-перше, так сказати, треба було дуже швидко при живому гетьмані обрати нового. Так сказати, це одразу після того, як вони дізналися про перехід Мазепи на бік Карла XII. Друге, він наказує проголосити йому анафему, анафема церковна, але, так сказати, за суто політичний вчинок. Да? І, так сказати, для цього, знову таки, Мазепи ж немає, Мазепа при Карлі XII цей момент знаходиться. І третє. Так він же був вірним іншої церкви, наскільки я розумію. Якої? Чи я не знаю. Ні, він не, був православний. Він православний, але не московський? Тоді був московський патріархат, тільки московський. А я ще думав, що він під Константинополем був. Справа в тому, так сказати, що наша церква до Константинопольської належала тільки до 1686 року. А потім, за часів Самойловича, так сказати, там, на жаль, розгорнувся цей процес, який призвів до того, що, власне, так сказати, церква була переведена під московський патріархат. Тобто за рік до того, як Мазепа став гетьманом. А, зрозумів. Тут, якщо можна, Таня, да. Три крапочки поставимо. Скажіть дуже коротко. У нас існує у людей роздрай в головах. Для одних це національний герой на 10 гривнях, так? Для інших це анатема сидіти, Таїрова Яковлєва зі своїми творами прекрасними, я сподіваюся. Як сучасна
мезепознавство дивиться на цю послідь. Ну, ви ж розумієте, що ви, так сказати, звернулися не до тієї людини, яка вам, так сказати, скаже щось негативне про мазепу. Ні, я ж не кажу негативне чи позитивне, ніяких конотацій, негативних так. І позитивних. Це його мазепа – це просто людина свого часу, як будь-яка інша в історії, так? Mm-hmm. Це людина свого часу. Інша ситуація, що Мазепа випередив свій час по дуже багатьох позиціях. Саме через це він дуже довгий час був незрозумілий для своїх сучасників, він був незрозумілий особливо, так сказати, для, так сказати, московської держави і її представників. І він залишався незрозумілим дуже довгий час, власне, і, так сказати, для тих поколінь, які прийшли за ним. Бо, так сказати, дуже активно включилася пропаганда, яка намагалася створити негативний образ. Ну, очевидно, так. Да. І тому, звичайно, так сказати, що на дуже довгий час він однозначно став негативною постаттю історії. На сьогоднішній день, так сказати, ми однозначно можемо сказати, по-перше, це звичайна людина, як будь-яка інша, який, так сказати, і помилки робив, який і по-різному вчинив в своєму житті, і був змушений періодично, скажімо так, укладати договір зі своєю совістю. Так сказати, це теж треба було, так сказати, через це пройти. Інша справа, що через це людина формувала свій власний досвід, і вона розуміла, так сказати, де вона може перейти у ту червону лінію, а де вона не може перейти ту лінію. Власне, як на мене, так сказати, найяскравіше про це каже один момент, що, так сказати, будучи найбагатшою людиною в Україні, маючи усі свої можливості, будучи, так сказати, вже в доволі поважному віці, людина, в принципі, просто могла почувати на лаврах і нічого не робити. Але він все це кладе, так сказати, на терези, програє, але гідно йде з вже, так сказати, сцени історії, та? І, так сказати, навіть не думає про те, що він все це втратив. Тому що він досить чітко визначив, заради чого він це робить. У нього був вибір, він реально міг собі дозволити будь-що. Але, так сказати, він зробив, так сказати... Скільки ж понабудував тут, да? Ви, от ви про це так говорите, я, Таня, вибачте, будь ласка. У мене постать Філарета, патріарха, перед очима. От хто б мені сказав в 80-х роках, що Філарет Денисенко, митрополит київський, ми всі розуміємо, як він потрапив на цю кафедру, що він в 93-му, да, році, якщо я не помиляюсь, вийде з-під Москви 25 років, зараз вживу слово тупо, але в значенні послідовно робив свою справу, добився... І потім каже, ні, я це не визнаю. Да? Ну, от психодрама, масштаб. Да, це вибір, це теж вибір. Вибір, але це і масштаб особистості. Так. Вибачте. Так. Але ви абсолютно праві, так сказати. Тут можна, в принципі, проводити такі паралелі. У Мазепи був вибір. Він реально міг собі дозволити багато чого. Але, так сказати, його вибір, так сказати, опинився саме, так сказати, от на тому боці, який на той момент, очевидно, вже не зміг програтися в позитивному розумінні цього слова. Тобто, сказати, ставши один раз на боці Карла XII, навіть в момент, коли він зрозумів, що, так сказати, нічого не буде, а він це зрозумів, коли тільки побачив згарище Батурина, от, але він залишився при Карлі, бо він вже дав йому слово, він вже уклав з ним договір. І він залишився вірним у тому слову, який він дав. Більше того, так сказати, я так підозрюю, що до останнього залишалася все ж таки надія, незважаючи ні на що, що буде генеральна баталія, і в тій генеральній баталії все ж таки буде можливість, да, якось, так сказати, зробити так, щоб Україна таки отримала свій шанс і змінити собі протектора. Інша справа, що потім з'ясувалося, що сам перебіг тих подій, які відбувалися от фактично від жовтня 1708 року, так сказати, до, власне, червня 1709-го, да, от весь, так сказати, цей перелік подій, він показував, так сказати, що, ну, не було вже шансу, так сказати, ну, не так йшла підготовка, так сказати, до цієї генеральної баталії. Ну, і плюс, так сказати, треба ж не забувати ще один момент, що він же себе, передаючи фактично під владу Карла XII, він мав дослухатися до того, так сказати, що говорить імператор. Але імператор, так сказати, молодий і завзятий, теж мав, так сказати, дуже багато в голові своїх власних, так сказати... Петро? Ні, я маю на увазі Карла XII. Да, так сказати, що він так само мав дуже багато своїх власних уявлень про те, що як він хоче зробити. І для нього генеральна баталія – це конкретно двобій між ним і Петром. І він на той момент, так сказати, не думав про те, які можуть бути наслідки. Якби він хоча б трошечки, так сказати, послухав Мазепу, то, так сказати, Мазепа брав би активну участь на боці Карла XII. І в самій битві, так сказати, козаки брали б більш активну участь, ніж, так сказати, ми про це зараз знаємо. Ну і за рахунок цього, так сказати, ми могли б мати зовсім інший результат під Полтавою. Карло, так сказати, не захотів послухати Мазепу. Він йому відмовив, так сказати, в активних... Це змінило всю європейську політику і геополітику. Да, вибачте. Так.
Ні, але тиск це дотично, це в будь-якому випадку дотично. Так я повертаюся до цієї іншої функції, заступної, да, заступальної. От, власне, в той момент, коли мали проголосити анафему, Мазепи ж не було під рукою, він же ж не був заарештований, так? А як треба було проголосити? Портрет. Більше того, в різних наукових працях з цього приводу описано різне. В одному випадку написано про те, що його портрет спочатку повісили на шибениці. Він там, він там висів кілька днів, потім його відповідно мотузкою тягли по всьому Глухові, далі затягли відповідно в Троїцьку церкву і там проголосили анафему. Прямо тобі як в Африці ці кукли тикають голову. Ви можете це прочитати. Це є і у Костомарова, це є і у деяких. Я не вірю Костомарову, але ми не будемо зараз говорити про те, вірю я чи не вірю. Це описано. Це описано. Відповідно, є відмінності того, хто як це описує. У Стефана Яворського є згадка про те, як це відбувалося. Сам текст анафеми відомий. От і вважається, що в тому числі Петро І долучився до складання цього тексту. Ну, це цікавого. До речі, анафема вона ж проголошувалася не лише представниками там православної чи католицької церкви. Анафема завжди використовувалася, причому ще з часів буквально ранньої церкви, власне, як покарання, і дуже часто не стільки за релігійний злочин, бо якщо відбувалося віровідступлення якесь, єресь якась, от тоді треба було застосувати власне анафему. Більше того, людина мала погодитися з тим, що на неї накладається певне покарання, тобто тимчасове відлучення від церкви. Тобто, коли ти не можеш прийти сповідатися, коли ти не можеш причаститися, для людини віруючої це дуже важливо. На той момент, відповідно, Мазепа все це прекрасно розумів. І він знав, що таке може бути. Але в даному випадку цю анафему застосувала саме православна церква під тиском Петра І, і вони проголосили йому ту анафему, відлучили. Але Мазепа її, по-перше, не визнав. По-друге, а раз так, то вона, власне, не мала сили. По-друге, коли він помирав вже під Бендерами, то над ним було, до речі, представниками від Вселенського патріарха, були прочитані всі необхідні молитви. Він сповідався, а відповідно, якщо б були прочитані всі необхідні розрішальні так звані молитви. Тобто людині все те, що на нього було накладено протягом життя іншою людиною, воно вже просто не мало значення. Тобто його душа абсолютно чистою предстала перед вищим судом. Тому на сьогоднішній день йому, власне, нічого не загрожує. Незалежно від того, читаються за нього панихіди, не читаються вони. Тобто це не має вже значення. Гримаса є українське слово, да? Гримаса? Мабуть, є. Гримаса історії. Чернігівське епархіальне управління Московської православної церкви знаходиться на вулиці Льва Толстого, якого теж, між іншим, піддали. Піддала далі. Так, у мене питання про ікони. Вони були серед видів джерел, то ми можемо взяти з ікон зображення одягу чи щось більше, ніж просто крім одяг. Крім зображення одягу. Чи там дійсно зображали реальних осіб, і от як, скажімо, Софії Київській, ми можемо бачити на фресках родину. Так, крім одягу, там можна побачити реальних осіб. Інша справа, що ікона, вона, має зовсім інше призначення. Тому будь-яка людина, яка навіть може там бути зображеною, вона, якнайменше буде зберігати портретних рис. Це зображення може бути абсолютно схематичним. Тобто головне, щоб за якимись ознаками можна було зрозуміти, хто це і що це. Що я маю на увазі? Під окремими іконами могли бути підписи, що це є донаторська ікона, відповідно фінансована тим-то і тим-то. Або іноді це можуть бути, якщо ви візьмете львівські ікони, їх дуже багато зберіглося. От і там можна побачити, що ми маємо розп'яття, обабіч розп'яття ми маємо, наприклад, донатора і його дружину. А знизу є підпис донаційний, де відповідно використано герб родини і написано, з якого приводу вони, наприклад, вклали кошти в створення такої ікони. Якщо говорити про козацькі ікони, там трошки інша була традиція, оскільки вона іде власне від тих запорожських козаків. Це вже під час гетьмана. Це вже під час гетьманату. Оскільки у нас козаки, перш за все запорожці, вони перебували на цьому степовому кордоні, між двома цивілізаціями, між двома світами, то перебуваючи постійно перед загрозою смерті, вони якось повинні були себе захищати. І один зі способів такого захисту – це коли людині загрожувала смерть, можна було на іконі замовити і зробити своє зображення. Як ви розумієте, ікономаляр, він не спеціалізувався на тому, щоб писати портрети. Тому зображення дуже специфічне. Згадайте, будь ласка, дуже відому ікону, там, де у нас Петро Калнишевський, представники запорозької старшини, на іконі Богородиці. Покровська ікона, дуже відома, з запорізької цієї Покровської церкви. То самі зображення, вони дуже схематичні. Якщо, їх розглядати, там дуже важко побачити портретні риси, тому що, людину, звичайно,
так сказати, це маленька фігурка, це маленьке обличчя, та плюс ще в профіль зображене. Але так сказати, всі знали, що так сказати, це ікона, яка була замовлена Калнишевським, його коштом, і відповідно він сам там представлений. Тобто, хочеш не хочеш, так сказати, ми маємо так сказати, да, таку функцію в тому числі, так сказати, як оцей покровитель вже мається на увазі вищий, так сказати, духовний покровитель, в даному випадку Богородиця, да, вона бере під захист, власне, тому і покрова, вона бере під захист цих людей. Його, так сказати, як кошового, представників цієї старшини, ну і власне все військо Запорозьке. Таких самих випадків у нас є кілька, коли, так сказати, людина замовляла, або не вона, а скоріше родичі. Наприклад, чоловік пішов, так сказати, в похід, відповідно, життю може загрожувати небезпека, і родина в цей час замовляє ікону, де, так сказати, зображується, так сказати, той же самий козак, але зображується, так сказати, наприклад, при тому чи іншому святому. І так і тому святому, власне, передається його особа під захист. Символічно, дуже символічно, але так сказати, таке є. Так само є приклад, коли зображення козака ми вже маємо на іконі, яку клали йому в труну. От, наприклад, ікона з зображенням Леонтія Свічки, от та ікона свого нема часу. Нема картинок у нас, ні, на це? Я з собою, так сказати, цю картинку, на жаль, не брала, так сказати, але можу, так сказати, сказати, де вона знаходиться. Вона Google. Да? Вона в Гуглі знаходиться. Є, я знаю, є, звичайно, такого чувака в Google, там Леонтій Свічка, і воно тобі так відразу. Так от ця ікона, вона була покладена йому до труни. І він там зображений, власне, перед розп'яттям, так сказати, в адораційній позі. От, і, до речі, ще один цікавий нюанс. Якщо представники шляхти і міщанства на іконах от західного регіону, як правило, колена схилені, то, так сказати, козаки, як правило, так сказати, так не зображалися. Вони зображалися, так сказати, на повний зріст. Mm-hmm. Тобто не стоячи на колінах, навіть перед розп'яттям. Ну, от, от такий цікавий нюанс. Так. Так що в даному випадку у нас ікони, вони, так сказати, теж виконують дуже велику роль, саме як історичне джерело. Угу. А дивіться, а ось таке питання, от пригадуючи наші розмови з Сергієм Котом про, про нашу культурну спадщину і про ті втрати, у мене питання щодо кількості портретів, ікон. Ми можемо говорити про те, що ці втрати були великими, і ми дуже багато не можемо, ці от прогалини ми не можемо відновити, чи все-таки ми можемо робити дослідження за допомогою зображень в книгах, в бібліотеках інших, в музеях інших країн? Наскільки є великими втратами наші? Втрати великі. І більше того, ми можемо говорити про іконографічні дослідження, які можуть спиратися як на автентичні, тобто збережені зображення, які датуються власне тим часом, коли проживала людина, яку зображували. Да? Або буквально, так сказати, невдовзі після смерті, там за так сказати, пару років. Так? Це автентичний, так сказати, такий блок зображень. Може бути уявна іконографія, тобто це, власне, так сказати, ті зображення, які з'являлися в 19 столітті, і вони теж мали свою певну специфіку. Деякі з них вони спиралися на джерела попередньої епохи і хоча б частково, але відтворювали, так сказати, зовнішність, наприклад, тієї чи іншої людини. Були ті, які, так сказати, нічого спільного не мали, але, так сказати, вони настільки прийшлися, наприклад, до вподоби суспільству, що їх потім почали дуже активно використовувати. І наразі на сьогоднішній день, так сказати, ви можете, ну, будь-кого, так сказати, запитати, як виглядає Богдан Хмельницький, да, так сказати, всі одразу, так сказати, виберуть зображення, ну, перепрошую, або на 5 гривнях, ну, або, так сказати, те, що було основою цього зображення, це, власне, гравюра Гондіуса 1651 року, створена, так сказати, ще за життя гетьмана. Так? Відповідно, якщо ми говоримо про втрати, втрати величезні. Свого часу, коли, так сказати, ще під час захисту дисертації було поставлено питання про те, бачите, я не була на захисті дисертації. Але, так сказати, там якраз Геннадій Володимирович, мій науковий консультант, ставив мені таке завдання, чи можемо гіпотетично взяти і порахувати, да, от скільки гіпотетично могло би бути портретів, да, і скільки ми маємо. Значить, ну, по-перше, виявляється, що далеко не кожна особа могла собі дозволити портрет. Тому, так сказати, кількість старшини не повинно відповідати кількості портретів. Це по-перше. А чого було більше? А чого, да. Да. Чого? Значить, справа в тому, що, знову таки, функції портретів на той час. Да? Ще одна функція, про яку ми не говорили, так сказати, вона пов'язана з тим, що козаки могли виступати в якості донаторів або фундаторів певних культових споруд. І от саме тоді, наприклад, там, звичайно, да, от якщо або він дає гроші на фундацію, так сказати, церкви, або він дає гроші на розвиток монастиря, або, так сказати, він конкретно є вкладником до якоїсь існуючої церкви, і дуже великий портрет, вклад, наприклад, да, так сказати, сума дуже велика, тоді він має право як донатор претендувати на портрет. І його портрет зображувався при вході до церкви з правого боку.
От, тобто, так що це донаторський портрет. Тобто просто запросити живописця, встати в красиву позу і сказати, ну, намалюйте мене, будь ласка. Скоріше, це були саме, так сказати, ті самі іконописці, та, які свого часу так чи інакше, так сказати, вони навчалися при Києво-Печерській малярній майстерні. От, і саме вони це робили. Справа в тому, що, розумієте, утримувати навіть при гетьманському дворі професійного художника, це було доволі таки дорого. І запрошувати людину для цього, та, це теж було, ну, скажімо так, не в традиції козацькій. От саме Мазепа, він тільки-тільки намагався розробити власне церемоніал, пов'язаний, так сказати, з тим, як треба приймати послів, як треба облаштовувати бали, вони, до речі, у нього були. Тобто там, він, да? Фактично... тобто він це намагався запровадити, але йому тоді не вистачило, так сказати, часу. Бо, так сказати, тільки за Самойловича починається процес стабілізації, Мазепа цей процес продовжує, і він мав би тривати далі, але, так сказати, якраз північна війна і війна, і мається на увазі сама, так сказати, Полтавська битва, так? Вони все це переривають. Тобто ось та традиція, яка у нас могла би сформуватися, вона так і не склалася, вона була перервана в самому початку. А як би ми могли назвати цю традицію? Я би так сказала, що це світська традиція, так сказати, от, церемоніалу, світська традиція формування двору. От як двір був при монархові, да, так само був би це двір фактично і при гетьмані. Да, це так сказати, це і дипломатичний, і в тому числі церемоніал, так. Тогочасний МЗС. Я чому такий нудний і чіпляюсь до вас? Тому що у нас впродовж століть, для мене це період, ну, з кінця 18 століття, після першої окупації. У нас почався, у нас на окупованих територіях почався процес, коли імперська влада перетворювала тутейше місцеве населення на хлопів, на рабів. Отака рустикальна традиція, да, яка це селянське море, яке Гоголя візьміть. Да. Да? Це ж класика жанру. Ну, він же про що писав? Він писав про те, що він бачив. Да. Старосвітські поміщики. Це типу пінка українська. А насправді міщанство. А українська аристократія, як така, та верхній шар, який дуже маленький, там скільки 5% населення, 2-3, воно просто чік і відрізали після Полтави. Бачите, російська влада дуже чітко, так сказати, спрацювала свого часу, і тут ми маємо просто визнати свою поразку. Вони запровадженням цієї грамоти дворянство, да, коли, жалуване при Катерині ІІ, коли представники козацької старшини повинні були підтвердити своє походження, підтвердити різними грамотами, так сказати, право на володіння, плюс, так сказати, наявність титулів і так далі. Це таку корупцію розвело тут. Ні, ну звичайно, але з іншого боку, що ми отримали? Ми отримали замість козацької старшини російських поміщиків. Да, правда. От. І вони потім, так, вони потім з часом згадували, так сказати, якого вони там роду племені. І вони потім намагалися відтворити. І ті самі портрети починали бігати по всіх церквах і збирати, деякі родичі там позалишалися. В якості, так сказати, цих же ж портретів, да? Ктиторських. Ага. От. Але ж, так сказати, були інші випадки, коли теж саме Лазаревське, 19 столітті. Треба людям нагадати, хто такий Лазаревський. Лазаревський. Олександр Лазаревський, дуже відомий український історик, який займався питаннями... Поставте три крапки, оце Леонтій Свічка. Так. Та? І ще раз поясніть людям, що він є в адораційній позі. Адораційна поза мається на увазі молитовна поза. Так. Так. А для мене червоний колір означає, що його приналежність до якогось високого шляхетного стану, але у нього жовто-сині комірці. Ну, знаєте, тут стосовно жовто-синього, я боюся, що це є просто особливості передач, кольору передачі на екрані. Насправді, там воно не стільки синє, скільки більш зелене. До речі, так сказати, використання саме синього і зеленого кольору є притаманним, власне, для одягу гетьманщини. Саме, так сказати, для старшини. Тобто вони дуже часто зустрічаються, ці кольори. І це ще раз, це більш-менш відповідає реальності. Це відповідає реальності, це так. Це дійсно його так. От, і, бо якщо ми знову-таки почитаємо переліки, реєстри одягу, старшини. Там чого тільки немає, яких там кольорів там немає, яких тканин там немає. Але, так сказати, синій, зелений, жовтий, червоний, він там дуже часто зустрічається. Якщо говорити про хутра, які вони використовували, як підбиття під, так сказати, цим одягом, да, верхнім, то, відповідно, там куниця, там білка, там вовк, там лисиця, там соболь. Тобто, це... Соболь? Звичайно, звичайно. Так це ж імператорська, так би сказати. Ну так, а це були місцеві. Але, так сказати, це є, це реально, так сказати, є в переліках одягу. Так сказати, козацької старшини, і це можна, так сказати, перевірити. Ну, це одно, що Філіп Потек. Ну, це до початку 18 століття, потім вже це було неможливо. Це я маю на увазі, так, це початок 18 століття. Це одно, що Філіп Потек мати годинник. Можливо. А покажіть нам, будь ласка, другий слайд. Ви нам зараз прокоментуєте. Ось, дивіться, ось ми маємо ось це хто такий? Якраз ви згадували зліва, всім відомий.
по центру у нас хто? Значить, дивіться, всі три зображення – це є Богдан Хмельницький. Ага. Інша справа, так, да, що ось цей перший, ну, більш-менш відомий, да, оце якраз є та сама гравюра Гондіуса, який в овальні, да. Да, в 1651 угу. року. Причому гравюра виконана за малюнком Вестерфельда. Вестерфельд був придворним художником. Да. Ні, ну так робилося, так сказати, да, це придворним художником. Придворний художник Януша Радзивіла. Той самий, який в 51-му році, так сказати, сюди прийшов великий гетьман Литовський і власне захопив Київ, да? На переговорах, де з одного боку, так сказати, був Радзивіл, з іншого боку був Богдан Хмельницький, був присутній художник, і він, так сказати, зробив просто набросок з натури. З цього наброску потім Гондіус зробив власне, так сказати, гравюру. А можна повернути цей слайд посередині? Посередині це дуже відомий малюнок. Знаєте, з якого, так сказати, тексту? Я перший раз бачу. Це літопис Величка. Точно! У нас ж в літопису Величку, перепрошую, величезна кількість козацьких портретів. Причому унікальність... вони відносно точні? Я вам хочу сказати, що, так сказати, вони мають, ну, скажімо так, дуже багато запитань з точки зору, скажімо так, дослідника, тому що там є явно ті, які художник, скажімо так, писав, очевидно, можливо, навіть, ну, сам, да? Або, так сказати, ну, я маю до вас... Як я бачу! Так, як я бачу. Я бачу, так сказати, так я роблю. Інша справа, так сказати, що таких речей дуже мало зустрічається. Як правило, вони використовували щось, що вже було досить відомо і поширено. Бо у нього гетьмана мав бути таким впізнаваним. Щоб він був впізнаваний, значить він мав використовувати якісь зображення, які людям відомо. Ну, в церкві вони його бачили, наприклад. Да? Значить, так сказати, за цим же самим взірцем він мав відтворити зображення і в літописі. Крім того, так сказати, текст, який супроводжував це зображення, він надавав психологічну характеристику тому чи іншому гетьману. Тому, відповідно, портрет так само мав відображати, так сказати, те, що, так сказати, про нього писали. Якщо Мазепа в літописі виглядає, скажімо так, ну, людиною хитрою, да? Якщо він там виглядає, ну, скажімо так, специфічною, яка може, так сказати, собі дозволити проводити тайну дипломатію, то, власне, це можна і на його зображенні побачити. Ось це зображення, що ми зараз бачили посередині. Ще раз, Антон, якщо можна, так, це є, власне, з літопису Величка, от, зображення оцей... Хмельницького. Тільки зверніть увагу, він там молодий. Він доволі таки молодий. Якщо тут він відповідає посередині. Своєму... Посередині. Да, на першій гравюрі він в віці. Да. Тут він доволі таки молодий. Молодий, да, і другий, чи третій тепер же, так сказати, портрет, він теж, в принципі, відносно молодий. Тепер, якщо уважно подивитися і виділити очі, ніс, брови і лоб, то з'ясується, що ми маємо перед собою одну ту саму особу. Ви тільки зверніть увагу, так сказати, це ж не сучасна фотографія. Це є зображення, виконані в різні часи, різними людьми. Плюс до того, так сказати, це ж, власне, портрет. Портрет – це не є фотокопія. Портрет – це, власне, так сказати, те, як я собі, пропустивши через себе, уявляю цю людину. Як вона мені, так сказати, здалася, як я її відчуваю. Тому, так сказати, тут можна помітити, наприклад, як певним чином той чи інший художник побачив, да, цю людину, цього діяча. Але станах те, що, так сказати, ніколи не змінюється. Повторюю. Лоб, да. Ніс, очі, посадка очей, брова, підборіддя, значить, точка під нижньою губою, ну, да, і так далі. Бороду то зголити можна, а так. Розум ти ж куди подінеш? Абсолютно. А покажіть нам, будь ласка, третій слайд. І там у нас. А тут у нас якраз є зображення так само. Закритими очима. Закритими очима і знову таки з літопису Величка. А це хто? Це Самойлович. Самойлович. Це Самойлович. І, до речі, тут теж дуже цікава річ. Саме на цьому зображенні ми маємо його з його гербом, там три хрести. Більше того, тут хрести, вони такої форми, ну, більш мальтійської. А от на середньому зображенні дуже стара і відома. Це фреска прямо? Пояснюю, так сказати. Це фотографія зроблена дуже відомим українським дослідником архітектури Сергієм Таранущенком. Зроблена вона в 30-х роках, коли він об'їздив лівобережну Україну і намагався зберігти, замалювати, сфотографувати все те, що мало, так сказати, бути протягом буквально, так сказати, кількох там, 10 літ знищено. І там якраз зображено це той самий ктиторський портрет, бо Самойлович ктиторський, знову таки, донаторський. Значить, тобто людина була фундатором Троїцького собору. Це де було? Це було Густинський монастир. В Троїцькій церкві він був донатором, тобто він давав гроші, так сказати, на розбудову цієї церкви. І тому він мав право на той портрет. От він і знаходиться якраз з правого боку при вході. І він величезний, він був великого розміру, на повний зріст був зображений гетьман, і там дуже якісно був зображений його герб. Більше того, так сказати, там навіть були відмінності в зображенні хрестів. Знову таки, це дуже великий і важливий матеріал для дослідження геральдики, української геральдики. Ви знаєте, що українська геральдика, вона трошки відрізняється за своїми правилами.
вами геральдика від європейської. Це про гриби. Це так, наука про гриби. От, і вона, так сказать, українська геральдика відрізняється від польської, від литовської. От, ну це краще говорити, сказати, власне, вже з нашими фахівцями з геральдики, да? От, але цей портрет, він теж як джерело, дуже, так сказать, важливе, да? От, з того, власне, які там детальки, так сказать, які там літери, чому, так сказать, такі літери, от, чому саме такі кольори і так далі. А четвертий слайд нам покажіть, будь ласка. А це Да. А тут, так сказати, просто для прикладу, як невдало було використано образ того ж самого Семеновича для створення сучасної скульптури. А оце якраз, так сказати, варіант тих портретів, це які нам зображають. Це одна особа, одна це Мазепа. Ого! Це Мазепа, тільки проблема в тому, так скажу, знову-таки, різний час, різні техніки, різні, так сказати, сказала, нюанси. Це один. Ну, той, що ну, верхній вигляді праворуч ще, від да, нас. Ще упізнаваний, да. А решта чотири. Ну, от в тому та ще справа, так сказати. Це треба просто мати вже, так сказати, натреноване око, це треба побачити їх це треба до тисячі, буде до тисячі, вже, так сказати, цих портретів. Ліворуч, внизу, там, де їх два, да? Угу. Мені здається, що це якась російська більша традиція. Ну, да, судячи з однієї. Голландська? А, ну так, при Петрі, привіт. І, до речі, це таке. А той взагалі якийсь посередині, це знову таке величко. Посередині тюркський прямо якийсь. Нічого такий подібного, абсолютно, так сказати, зображення, мотив, яке наше місцеве, більше того, він найближче відповідає описам. Серйозно? Бо, так сказати, ми маємо описи і Мазепи. Ні, це не чурбан, це, так сказати, така його шапка гетьманська, яка має оцю опушку, да, яка роздвоєна посередині. Можна повернути, так, будь пір'я мало стирчати. Це опушка така, так сказати, доволі просто багата, да? Ага. Ну, от. І дивіться, так сказати, ми знаємо, що у нас Мазепа мав. Ікона? А, за ним ні, це не ікона, то герб. Герб там герб. Буде, так сказати, да. Досить традиційно герб його знаходиться. Просто обрізаний. А це, що внизу, в другому ряді, внизу праворуч то, від взагалі. Нас? Давайте я трошки просто поясню, так, ага. Щоб не стрибати. Да, не забираємо то. Перше зображення, це є з Успенського собору Києво-Печерської лаври. Це те зображення, яке було знищено. Бо Мазепа угу. теж був вкладником да, до цієї ну, церкви, відомо, мав да, право на зображення. І у нас навіть є фотографія стара, так сказати, нещодавно її працівники художнього музею, так сказати, знайшли, де можна було побачити всіх, так сказати, донаторів, включаючи литовських гетьманів. Є, так сказати, шматок видно на стіні якраз зображення Мазепи. Тобто це підтверджує в Успенському соборі. Так сказати, бо ми вважали, що у нас взагалі все пропало. А фотографії це де зараз вони зберігаються? Ну, в даному випадку ця, про яку я говорю, вона зберігається в художньому музеї. В художньому музеї. Да, якщо говорити про у них там друге, ціла колекція, перепрошую. Ну, там є колекція, цікаво. Але ж, ну, це треба дивитися, так сказати, що ви хочете знайти. Да. От, це не буде, так сказати, прямо ви прийшли і там просто колекція, так сказати, взяли. Я маю на увазі, що у них є все-таки ну, хоча б ряд фотографій Успенського собору, да? Ну, це не власне чи Успенського собору, а фотографії з Успенського собору, тих зображень, які там були да. всередині. Ну, да, так, тому що то все-таки залишилось. Після, да, після вибуху, то сказати, вважалося, сказати, що ми взагалі нічого не маємо, все ага, втрачено. То все-таки а тут вважається, сказати, що знайшлася така фотографія, от це треба дякувати співробітникам самого музею, що вони да. знайшли, так сказати, і можемо тепер підтвердити те, що ми раніше, ну, скажімо так, тільки припускали, да, що от воно може бути. Але так. оцей портрет, що я говорила, він був опублікований ще в 19 тому столітті на сторінках Київської старовини, відомий журнал. Який оце по центру. Ось цей перший. Перший. В верхньому ряді перший зліва. Да? Перший, в верхньому куті перший. Ага. Друге зображення – це з літопису Величка. Угу. І тут найбільше повторюю, що є збіг з його описами зовнішності. Тобто, що він був середньої статури, значить, середнього зросту, худорлявої статури, мав трикутну форму голови, в різні часи носив бороду, вуса або тільки вуса. От, крім того, так сказати, там наступне зображення, тобто верхнє, да, про які сьогодні вже говорили. Це те, яке в Європі публікувалося, і було створено, власне, за пару років до смерті. Це Мартін Бернгерот, відомий німецький гравер, який в 1706 році створює портрет гетьмана. І саме цей портрет тричі, тобто двічі за життя гетьмана і один раз після смерті, був публікований в Європі. Тут треба наголосити, що за всю історію з території Росії, окупованих територій, було тільки дві людини, які мали цей титул князя Священної Римської імперії німецького народу. Це Мазепа і Олександр Строганов, який побудував Казанський собор, як ідею об'єднання Східного і Західного. Ну і там, наскільки пам'ятаю, Меншиков, так сказати, теж претендував, так сказати, на цю грамоту. Меншиков, ну я не знаю, чи він був, ну ці двоє точно. Ну, да, що знову ж таки говорить, де Строганов, а де Мазепа, да, в кінець кінця. І, до речі, сказати, саме цей факт, так сказати, що Мазепа був власне князем Священної Римської імперії, давала йому абсолютне право укласти самостійно, так сказати, без участі жодних інших протекторів, тобто Петра І, договір з Карлом XII, напряму. Тобто він мав право це він зробити. Він мав право він на це, так сказати, бо у нас дуже довгий час, так сказати, стояло питання, чи він мав право це зробити, да? Ну, виходячи з цієї юридичної ситуації, яка до часу була. Був член, юридично він був членом Рейхсрату, ну просто кажучи, ну, да? Так.
А Наполеон це скасував таки в 1809 році, тобто за 100, через 100 років. Це все одно, що я би тепер був би членом Байдельберського клубу чи щось. Ну, можливо. Чи щось таке, так? Тепер повертаємося до цих інших портретів, які ми там бачили. Два нижні. Кольорове, так сказати, воно ж тут у нас теж використане там, так? Значить, дивіться, це той портрет, до якого дуже довгий час, так сказати, звичайно, було дуже багато питань, і я можу з вами погодитися стосовно того, що а може це дійсно російська традиція, а може, так сказати, це щось таке незрозуміло, тому що портрет виконаний власне в стилі рококо, тобто це обличчя, яке з рожевими щічками, такі пухлі такі. Пухлінькі такі, без жодної зморшки, ну така лялечка просто, От, але ж ми повинні зрозуміти, по-перше, є певні вимоги до портретів певної епохи, певного стилю. Раз. По-друге, коли цьому портрету було проведено кілька експертиз науково-технічних, зокрема, так сказати, коли ми перевіряли і, так сказати, в ультрафіолетових промінях, так сказати, просвічували і в, значить, інфрачервоних проміннях. А він зберігається в Україні? Так, він в Україні, в Дніпропетровську зберігається. В Дніпропетровському художньому музеї. Крім того, так сказати, проводилися хімічні дослідження, тобто ми, так сказати, досліджували власне основу цього портрету, а також фарби. Так от за основою і за фарбами це північноєвропейська художня школа. Тобто хочете вірте, хочете не вірте. От звідки взявся цей майстер, так сказати, чому саме, так сказати, він вирішив це зробити. Але, так сказати, це за часів правління апостола, той, який, очевидно, мав, так сказати, скажімо так, певну провину, він відчував цю провину перед Мазепою, бо, так сказати, він же від нього повернувся назад до Петра. Але саме в його час з'являється ось такий портрет, це, власне, парадний портрет. Да, тут, так сказати, є деякі речі, які не узгоджуються. Наприклад, ось ця стрічка темно-синя ордену Святого Андрія Первозванного. Андрія, вона була надана наприкінці життя, коли Мазепа вже був, так сказати, старий. А тут ми бачимо невідповідність, молода людина і вже є стрічка. Знову таки, традиція парадного портрету. Якщо, так сказати, робиться парадний портрет, то там не може бути жодних вад. Там має бути прекрасна людина, здорова, щаслива, плюс з усіма його нагородами. Тому, відповідно, ми маємо таке зображення. Відповідно, коли порівняти це зображення з отим безобразним, який ми бачимо поруч, останній, так от, насправді, це одне те саме зображення. Інша справа, що, так сказати, цей портрет, як сказали мої експерти свого часу, угодований. Тобто, він такий кабанчик. Особливо, якщо порівняти з описами зовнішності, про те, що він був худорлявий. Так, проблема полягає в тому, знову-таки, дослідження, які ми проводили і просвітлювали, так сказати, різними променями, показали, що портрет неодноразово переписувався, так сказати, перероблявся, домальовувався. Художніх стандартів епохи. До речі, так сказати, це робилося ще з 19 століття. Тобто його поновлювали на замовлення тодішнього власника. Ну, фотошоп, я зрозумів. Щось підробили, чистий фотошоп. На сьогоднішній день, що ми ще маємо? Якщо, знову-таки, цей самий портрет подивитися під певним кутом освітлення, от якщо освітлення виставити певним чином, то можна помітити, що, так сказати, навколо його обличчя ви реально побачите прям бугри ось цього ґрунту. Тобто, коли свого часу робили реставрацію портрету, бо, ну, як будь-яка річ, так сказати, вона з часом, так сказати, може там втратити фарбовий шар, от він може, так сказати, перебувати в неналежних умовах там, тріщини можуть піти. Але його підновляли. Так от підновляли так, що там фізично видно ось ці, так сказати, бугри. Тому, відповідно, він вийшов угодованим. Але знову-таки, коли ми проводили дослідження, очі однозначно ті самі, підборіддя те саме, ніс той самий. Інша, так сказати, справа, що решту сподобали. Люди всюди, люди завжди. Я читав до велике дослідження, не в тему, а про Вавилонський кодекс. Ну, сиділи люди, переписували століттями, та? Ну, сидив там якийсь, треба трошки покращити Боже слово. Дай-ка я тут оце приберу, оце додав. Всюди, завжди все. Абсолютно, людські фарби. Актові книги з малюночками, не дуже пристойними. Так, Кіса і Ося били здесь. Давай трошки удосконалимо. Тобто це просто треба розуміти, що ми ж нікуди не можемо від того піти. Інша справа, як докопатися до того першого джерела, до того першого малюнку. Це власне, зрозуміти, просто, що це те саме зображення, тільки що воно відозмінене з часом. Люди, що ви хочете? А дайте нам, будь ласка, наступний слайд, п'ятий. Я думаю, що там теж прихована якась історія. Ну, історія, так сказати, цікава, довга, так сказати, вона полягає, власне, з тим, що, займаючись іконографією, в мене виникло
таке бажання, власне, спробувати виділити з усіх портретів, які ми точно вже визначили, угу. як, так сказати, портрети, які зображують Мазепу, угу. спільні риси, і подивитися, так сказати, що може бути. Ідея, звичайно, була, так сказати, така надзвичайна, мені страшенно хотілося, щоб це зробив комп'ютер, ну, щоб не було впливу, так би мовити, того самого людського фактору. Да. От. На жаль, на той момент мені сказали, що у нас немає фахівців такого рівня, і таку програму зробити неможливо. Угу. Це дуже важко і дуже складно. Тому, так сказати, пішли, так сказати, дещо іншим шляхом, і, до речі, так сказати, до такої методики вдавалися не лише історики, але й художники, які свого часу працювали над різними портретами. Зокрема, кілька художників, наприклад, полтавських. От, що я маю на увазі, так сказати, коли були взяті з різних портретів оці риси, вони були просто накладені одне на одне, mm-hmm. і відповідно, так сказати, фактично у нас вийшла така реконструкція або фоторобот, якщо так можна mm-hmm. сказати, да? От фоторобот власне того, як би гіпотетично міг би виглядати Мазепа, так? І, так сказати, це робилося, скажімо так, ну, от на початку там 2000-х років. Тобто перше, так сказати, дослідження mm-hmm. в цьому плані було опубліковано ще в 2007 році. Одночасно, так сказати, майже в той же самий час, там з різницею буквально кілька місяців, рік, київська художниця Наталя Павлусенко почала працювати, власне, як художник. Вона теж почала, так сказати, підбирати різні зображення. Так само пішла за тим же принципом, що mm-hmm. от ми маємо певні зображення, ось ми маємо певні описи, от і як зробити так, так, щоб їх, так сказати, співставити. От, і вона теж почала зводити одне до одного, взявши за основу те саме зображення з літопису Величка. В результаті mm-hmm. ми отримали різними шляхами, не знаючи в той час одна одну, ми познайомилися пізніше з нею. От ми ага. отримали різні варіанти. Тобто, той перший варіант це власне реконструкція, ну так би мовити, за моїми дослідженнями. Да? А ось це, так сказати, це портрет Наталі Павлусенко, яка вона, до речі, в цьому році на день народження Мазепи вона його закінчила. Вона його принесла ще зі свіжою фарбою, бо тоді якраз в музеї Гетьманства відбувалася презентація книжки. Ага. І от вона зробила мені такий подарунок. Вона принесла і поставила, щоб всі бачили, щойно створений, абсолютно свіжий. Щойно тільки-тільки вкритий лаком цей портрет. Mm-hmm. І от якщо подивитися, да, тобто видно, що в основі лежить те саме. Тобто ося основа іконографічна та сама. Інша справа, що знову, як художник, він може додати. Більше того, так сказати, Наталка ще дуже активно співпрацювала з історичними реконструкторами, з моїми mm-hmm. колегами, які займаються історичною реконструкцією одягу, значить, звичаїв, зброї і так далі. І от той самий портрет, він же написаний з урахуванням того, яке могло бути хутро, яка могла бути тканина на жупані, відповідно, як саме мала виглядати та шабля, яким чином мав бути зав'язаний пояс і так далі. Тобто оці всі деталі, це вже ми обговорювали не тільки зі мною, але, так сказати, наприклад, з Сергієм Шаменковим. От, тобто в такій співпраці, так сказати, в такому гроні, власне, народжувався такий портрет. Ну і скажіть, будь ласка, чи ну, не може Мазепа нарешті отримати ось такий портрет, ну, як, так сказати, людина, да, яка 21 рік знаходилася при владі. Перепрошую, ну нікому таке не вдавалося. Це ж який хист треба було мати, це яку голову ага. треба було мати. То ще в які часи. І в які часи. Тому він заслужив на такий парадний портрет. Так. Слухайте, неймовірно. Підсумки історія. Які? Щось, проміжні підсумки. Я хочу цю історію надалі слухати. Але сьогодні ми вже... Це час, так. Це час. Можна говорити без кінця. Безкінечно. Що я для себе зрозумів? Що це насправді я ну, висить там дошка, ну і добре, 18-те, там 15-14-те століття. Виявляється, що це не вичерпне джерело нашого знання про нашого знання, причому про політичне знання, економічне, так. тому повсякдень, вже, тому що повсяк, одяг, да, так сказати, все це повсякдень. Єдине, що дипломатично, наскільки це все хто де публікував. Соціальна кінець кінця місце людині в системі правової відносин. Єдине, що там немає, це історії кухні, а кухня їжень людина, людина є те, що вона їсть. Правда, але не тільки те, що вона. Але була. З іншого боку, дивіться, людина була худорлява, тому, так сказати, явно він дбав про те, так сказати, як треба себе прогодувати і що саме собі на стіл поставити, щоб дуже добре виглядати до кінця життя. Це правда. Це я так красиво, ви красиво так підвели мене під ці дві книжки, про які я хочу звернути на які я хочу звернути увагу наших глядачів, тому що завдяки ним наша програма буде. Програма Тетяни Борек буде виходити надалі. Це відповідна львівська кухня. Тут львівська кухня Ігоря Ліля, нашого історика львівського, абсолютно знаменитого. Я буду вам читати уривки, люди. Ой, це треба таку нервову систему мати. Да, і відповідно, поїсти попередньо. Да. Це Ольги Франко, це канонічна книжка про українську кухню, але її доробила
дотягнула, допиляла, як би сказали в позитивному сенсі, знаменита львівська рестораторка Мар'яна Душар, яким я дуже дякую, так само, як і видавництво «Фоліо», яке нам надало ці книжки. Пані Олю, я не маю слів, просто сьогодні майський день мені не серце, як говорив Гоголівський. Заочне правосуддя з портретом і фотошоп 17-го століття. Шедеври просто. Ми дякуємо вам сердечно. Сподіваюся, що ви нас не будете обходити своєю увагою. Так, ви знаєте, і ще я хочу прорекламувати, я думаю, що ми обов'язково ще зустрінемось, поговоримо про Івана Степановича, власне, окремо. Та не тільки про нього. А що це? Я дуже підозріла, мені виглядає, знайома ця книга. Ось книжки автора. Ось можна знайомитись, і дуже хороша книжка «Іван Мазепа у питаннях і відповідях». Тобто це абсолютно доступний стиль, не сухий, академічний. Це взагалі простенька популярна книжка. Тобто якщо я знаю, це Сергія ілюстрації тут, так? Є. Сергія Куто, ага, зрозумів. Принесу наступного разу. Я Ну, принесу наступного разу, покажу оригінали. Дякуємо всім, це новий сезон «Історії з м'ясом». Тетяна Борик повернулася на арену, ми всі тішимося. Зустрінемось за тиждень, пока. До побачення.